Усім привіт на каналі Favorite Fishing. І як ви вже самі здогадались, ми будемо вести розмову про оновлене покоління нашої легендарної серії мікроджигових вудлищ Favorite Bluebird. Bluebird – це одна із моделей, життєвий шлях якої починається майже одночасно із заснуванням бренду Favorite. І вона продовжує бути актуальною майже й до сьогодні, як один із бестселерів серед усіх мікроджигових вудлищ в бренді. За цей час серія отримала вже 4-те глобальне оновлення, а за моєї участі друге, і результатами якої я цілком і повністю задоволений. За цей час наша експертиза та команда розробки, котра залучена до створення кожного продукту, значно зросли. Час рухається вперед, технології не стоять на одному місці. Досвід рибальської спільноти суттєво прогресує, і рибалки прагнуть вдосконалювати свої навички у такому популярному напрямку, як мікроджиг. Але перш ніж розпочати розповідь про оновлення в межах серії Bluebird, я хотів би нагадати про особливості нашого підходу до оновлення будь-якої серії. Кожна модель має чітке своє позиціонування, свої особливості та набір характеристик, які найкраще підходять для конкретних умов, технік лову та цільової риби. Тому зазвичай не усі вудлища в межах одного модельного ряду схожі за ладом та характеристиками один на одного. Кожна модель оновленого модельного ряду Bluebird повністю заточена під різні умови та техніки лову мікро та лайт-джигом. Тож пропоную спершу розглянути основні оновлення, котрі торкнули з серії, а після цього поговорити про чітке позиціонування кожної моделі. Якщо коротко, від попереднього Bluebird лишилась тільки назва. Кожен елемент вудлища отримав своє оновлення та змінив свій зовнішній вигляд. Тож, бланк. На зміну корейському Skyflex 30 тонн прийшов більш високомодульний мікс японських карбонів Toray 30 та 40 тонн. Завдяки цьому оновлена серія в середньому стала приблизно на 14% легшою за попереднє покоління. Лад бланків став швидшим порівняно з попередніми. Бланки стали тоншими в діаметрі та жорсткішими по всій довжині. Звісно, всі ці параметри, як вищий модуль карбону, більша жорсткість та швидший лад, позитивно вплинули на чутливість вудлища в цілому. Кожен бланк в межах оновленої серії адаптований під конкретні умови та задачі лову. Кільця – це ті самі, перевірені часом DKK, які ми використовуємо на більшості своїх вудлищ в середньому ціновому сегменті. Карта кілець з використанням вхідних кілець типу AT з тонкими вставками з оксиду цирконію є близькими за характеристиками до Торзайт. Хочу відзначити, що ми повністю переглянули розстановку кілець. Тепер замість громістких вхідних кілець 20-го розміру ми використовуємо більш легкі та компактніші 16-ті, як на моделях для ультралайту, так і лайту. Вершинки розвантажені ранінгами та тюльпаном 3-го розміру. Завдяки цьому зменшилась загальна вага. Бланк став легшим, швидшим та чутливішим. Можливо, у вас виникне правильне питання, чи не вплине зменшений розмір вхідного кільця на дальність закиду, і чи не буде шнур бити об бланк. Ми теж задавалися цим питанням і ретельно все перевірили. Можете не хвилюватись, на дальність закиду це не впливає. Окремої уваги заслуговує мінімалістичний сенсорний катушкотримач, встановлений на карбонову трубку. Його ергономіка побудована таким чином, що після встановлення катушки гайка закручується повністю, створюючи монолітну конструкцію. Це дозволяє долоні максимально контактувати з поверхнею катушкотримача і надійно утримувати вудлище. Інтегрований короткий форгріп з Єва дозволяє зручно безпосередньо покласти вказівний палець на бланк для максимального контролю проводки. Кожна модель ідеально балансується відповідного розміру оновленою катушкою Bluebird, відповідного розміру до потужності вудлища. Дизайн вудлища виконаний у мінімалістичному стилі з синіми акцентами, які гармонійно перегукуються із зовнішнім виглядом одноіменної катушки Bluebird. Оновлений модельний ряд включає 6 моделей, які здатні повністю перекрити потреби навіть найвибагливішого рибалки. Тож почнемо з найделікатнішої моделі – 602 XOLS. Найлегша модель в серії. Класичний XUL-інструмент, ще не наноджиг, але максимально близький до нього. Створений для комфортної роботи з вагами до 2 грам, над легкими монтажами та найтоншими жилками, для ловлі дрібної хижої та мирної риби на коротких дистанціях. Наступна модель в лінійці – 682 SOLS з тестом до 4 грамів. Ідеальний інструмент для лову окуня на міських водоймах, ставках та невеличких річках. Оснащений солідною вершинкою довжиною 30 см, яка є досить тонкою, інформативною та гармонійно інтегрована в бланк. Завдяки цьому вона працює як єдине ціле з бланком, без критичних зламів під навантаженням. Модель є м'якшою за інші в серії,
що дозволяє мінімізувати сходи риби під час виважування. Ідеально підходить для роботи з пасивними приманками на коротких дистанціях. 732 УЛС з тестом до 5 грам. Як каже Петро Гоменюк, це вічна класика. Модель оснащена солідною вершинкою довжиною 30 см і чудово підходить для лову окуня на пасивні приманки на стоячих водоймах. Жорсткий шибланг дозволяє ефективно працювати з вагами ближче до середини та верхнього діапазону тесту. Відмінно проявляє себе як на донних пунктирних проводках, так і при ловлі в товщі води. 762 УЛТ з тестом до 7 грамів. Народний універсал. Оснащений тубулярною вершинкою та має широкий робочий діапазон по тесту, котрий дозволяє закрити усі потреби класичного мікроджигу. Тож, щучка на платнику на фет без проблем. Окунь в озері на пасивного черв'яка також на ура. 732 LT з тестом до 12 грам. Лайтовий тубулярний інструмент для різних умов і задач. Чудовий вибір для невеликих річок і човна, як з берега, так і з човна. Добре підходить як для джигу, так і для твічингу невеликих неупористих міног довжиною від 35 до 70 мм. Роботи із різноплановими поверхневими приманками та кренками, а також з блешнями та іншими приманками в межах тесту. 792 LT з тестом до 10 грам. Лайтовий береговий інструмент з тубулярною вершинкою. Відмінно підходить для ловлі щуки на комерційних водоймах на легкій монтажі, а також файно закриває потреби лови окуня легким джигом та на тейлспінери. Має достатній запас потужності в комлі для контролю риби. Трохи забігаючи наперед, скажу, що оновлення торкнулись і довших моделей, але більш детально про них розкажуть Іван Самойлов та Петро Гоменюк в окремому відеоогляді. Підсумовуючи, хочу наголосити, що це не просто оновлення дизайну, а повністю нове покоління професійних інструментів. Серія створена для рибалок, які вже виросли із своїх початкових інструментів і хочуть рухатись далі, які хочуть отримати максимальний контроль, чутливість та універсальність, а також для спортсменів, які шукають надійний інструмент за розумну ціну. Якщо у вас залишились питання, лишайте їх у коментарях. Я із задоволенням відповім на кожне. До нових зустрічей!